Перші місцеві вибори відбулися сьогодні у Шаровечківській об'єднаній тергромаді. До неї увійшли дві сільських ради. Родина Окінських, Інна, Віталій і маленький Даня прийшли на дільницю разом. У нас найголовніша проблема – це дорога. Дорога, тому що потрібно і діткам в школу ходити, і автомобілі ламаються через цю дорогу. Моя старша дочка перейшла з міста в школу сюди, от буквально півроку як. Хотілося, щоб харчоблок був, щоб був майданчик спорт. Це таке, що для нас головне. По всій Україні громади збираються, ніби виходить краще, як було. І для молоді щось зробити, і для дітей, і той. Ну, ви самі розумієте, що дуже багато є недоліків. Ну, будемо сподіватися на краще. У Шаровечківській ОТГ сьогодні працювали 4 дільниці, каже голова виборчої комісії Наталія Башак. Відкрили саме вчасно, о 8 годині почали голосування. Виборців у нас на дільниці 1128, проголосувало десь біля 600 виборців. Проголосувати у Шаровечківській громаді згідно із списками можуть 3,5 тисячі виборців. Сьогодні вони обирають сільського голову з-поміж 3 кандидатів. 22 депутати будуть обрані зі 119 претендентів, розповідає голова сільської виборчої комісії Валентина Сидорчук. На дільницях спокійно, люди йдуть голосують, люди з гарним настроєм йдуть голосувати. Явка виборців у нас не може бути 100%, тому що багато людей за кордоном працює, але багато приїхали на день виборів. Я рахую, що буде більше, як половина. Порахувати голоси виборців планують до опівночі, каже Валентина Сидорчук. За 2 години до закриття дільниць про перебіг перших місцевих виборів телефоном розповів голова обласного осередку Комітету виборців України Юрій Ануфрієв. Надзвичайних ситуацій не було і, мабуть, не буде. Протягом сьогоднішнього виборчого процесу не зафіксовано, в крайньому випадку нам невідомо, якихось суттєвих порушень на виборчих дільницях. Виборчі дільниці відкрилися вчасно, вибори проходять спокійно, згідно законодавства. Про результати голосування на виборах у Шаровечківській ОТГ повідомимо завтра у випуску новин о 19 годині. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.